Слава Україні! Кількість пенсіонерів в Україні збільшилась. Платформа «Пульс» для бізнесу. Я Ольга Захарченко в ефірі «Першого Подільського». 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Представник ГУР Андрій Юсов підтвердив ураження російського бомбардувальника Ту-22М3 на аеродромі Оленія. Це важлива ціль, оскільки Росія не може виробляти нову подібну техніку через деградацію ВПК. Представник ГУРМО також зазначив, що росіяни намагаються ховати подалі таку техніку. Уряд запустив платформу «Пульс», на якій бізнес зможе поскаржитися на державу. Наразі вона перебуває на етапі бета-тестування, в якому бізнес може оцінити роботу 22 держорганів, але з часом їх кількість буде зростати. Щоб написати відгук, необхідно авторизуватися у системі за допомогою електронного підпису через банк ID або Дія-підпис. Сьогодні, 29 липня, у Старокостянтинівській громаді попрощались з захисником України, солдатом Оленичем Максимом В'ячеславовичем. Вірний військовій присязі Максим, який вважався зниклим безвісти, загинув 13 червня минулого року під час виконання бойового завдання в населеному пункті Новодонецьке Волноваського району Донецької області. У Красилівській міській раді повідомили, що в зоні проведення бойових дій загинув молодий захисник, солдат Олександр Скоропад, 1998 року народження, житель села Митинці, який боровся з окупантами з вересня 22-го року. Співчуття рідним. Вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. Із бюджету Хмельниччини спрямували понад 116 мільйонів для підтримки війська, повідомляють в ОВА. Кошти із бюджету Хмельницької області спрямували на придбання безпілотників і засобів РЕБ, автомобілів та комплектуючих до них, а також іншого важливого для війська обладнання і техніки. У Хмельницькій ОВА відзвітували, що у 2024 році обласна військова адміністрація вже спрямувала з бюджету на підтримку Сил безпеки та оборони 116,7 мільйонів гривень, включно із коштами, одержаними від приватизації комунального майна в сумі 54,5 мільйона гривень. Три пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. На вулиці Лісова в місті Нетішин горів гараж. Вогнеборці ліквідували зимання, проте вогонь пошкодив покриття. Двічі рятувальники виїжджали на гасіння пожеж в екосистемах. Зокрема, вони горіли в селі Крупець Шепетівського району та село Мовчани Хмельницького району. Нещасних випадків на пожежах не було. П'яний водій спричинив ДТП у Хмельницькому. Подія відбулася учора на вулиці Соборній. Водій Рено Дастер в'їхав у Ford Fusion через неуважність. Під час спілкування з порушником поліція виявила, що він п'яний. Драгер показав перевищення норми алкоголю в крові у 12 разів. В Україні проживає більше 10 мільйонів пенсіонерів. З РБК «Україна» з посиланням на дані Пенсійного фонду розповіли, що станом на початок липня в Україні нарахували 10,2 мільйони пенсіонерів. Кажуть, що їхня кількість зросла. Місяць тому таких людей було на 34,3 тисячі менше. Найбільше людей пенсійного віку мешкають у Дніпропетровській області, на другому місці – Київ, далі – Харківська, Львівська та Донецька області. Варто зазначити, що найменше людей пенсійного віку проживає в Луганській, Чернівецькій та Херсонській областях. Що стосується Хмельниччини, то в нашій області мешкає 384,4 тисячі пенсіонерів. Відтак, в 24 регіонах наша область посідає 11 місце. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. Ми прощаємось та бажаємо вам мирного та спокійного дня. Бережіть себе!